Доброго дня, в ефірі Громадського Волині. Я журналіст Марія Доманська, і в нас у гостях експерт Інституту політичної освіти Олександр Солонтай. Доброго дня, Олександре. Вітаю. Що вас привело до Луцька? Ви знаєте, нічого оригінального в тому, що я є в Луцьку, тому що так я проїхав або проїду ще далі кожний обласний центр. Усюди зустрічі з громадою, усюди говоримо про те, яким чином відбувається децентралізація, яким чином відбуваються реформи. Розкриваємо речі, які чомусь мало б відомі, і речі, які є проблемними в тому, що відбувається. І знайомимося з людьми активними, залучаємо в процес, формуємо мережу, збільшуємо контакти. От, працюємо. Ви розповідали найбільше про закон про об'єднання громад і хотіла би запитати, які от основні моменти в цьому законі прийнятому, що, власне, отримала місцева громада і вже що вона може робити зараз? Закон про об'єднання громад прийнятий, жодна громада поки що в Україні не об'єдналася. Для того, щоб вони об'єдналися, повинен пройти певний час. В законі сказано перспективний план, що до 15 липня села, селища, містечка можуть зробити об'єднання громад і таким чином отримати реальну перевагу від бюджетно-податкової реформи. Чи станеться так, що до 15 липня в Україні появляться об'єднані громади? Мій прогноз – ні. До 15 липня встигнути це просто неможливо по тих процедурах, які там вказані. Отже, або об'єднані громади відбудуться шляхом перенесення дати Верховною Радою того, як вони об'єднуються, або інший варіант, що об'єднані громади будуть об'єднані не добровільно, а примусово. Бо зараз в законах написано про добровільне об'єднання, а Кабмін себе так веде, наче, і документацію так пишуть, наче воно примусове має бути. Одна громада веде референдум або проводить засідання ради разом з громадськістю, друга громада каже, третя громада, четверта, і вони приймають рішення колективне про те, що вони стають об'єднаною громадою. Далі йдуть в обласну раду, наприклад, якщо це Волинська область, то Волинську обласну раду, і кажуть, ми тут виконали всі державні програми відповідно до закону про об'єднання громад, методику, зокрема, те, як це має бути зроблено в законі передбачено, і хочемо сказати, що ми будемо разом спроможна громада. І Волинська обласна рада має перевірити, чи все так є, і проголосувати, да або ні. Це добровільний механізм. А тут ситуація у тому, що зараз виникає така ситуація, що обласна державна адміністрація без консультації з громадськістю, без особливих таких широких дискусій із людьми на місцях, і без Верховна Рада, не прийнявши закон про місцевий референдум, каже про те, що об'єднуйтесь зараз уже. І у людей виникає враження, що їх женуть у це об'єднання. От, з одного боку, воно якби і справді, що женуть, тому що бюджетний кодекс прийнятий, податковий кодекс новий прийнятий, і там сказано, що якщо громада не об'єднається, то вона фактично все, крім комуналки, втратила. Уже зараз це вже сталося, вона вже втратила 25% ПДФО. Втрачена фактично можливість мати спроможність фінансувати свій дитячий садочок. Не передано їм функції відповідно шкіл, не передано функції медицини і не буде передаватися, поки громада не об'єднається. Це і справедливо, і несправедливо. Якщо це маленьке село, ну то воно справедливо. А якщо це місто районного значення, воно несправедливо, тому що більшість міст районного значення, які в Україні є, вони по населенню дуже серйозно спроможні. Є це спроможні громади, вони могли би стати точками економічного росту, особливо якщо їх об'єднати з селами. Тобто ситуація складна, держава себе веде непослідовно, в строки не вкладається, а дата місцевих виборів підпирає. Якби це було так, що шлях об'єднання громад там до 1 хоча б січня наступного року, то ще одне було б. А тут справа в тому, що 25 жовтня місцеві вибори, висунення кандидатів і місцева виборча кампанія починається фактично в серпні. До цього часу треба розуміти, куди ми цю місцеву владу обираємо, на які посади, як вони називаються, де у нас старости, де у нас ліквідовуються сільські ради, де у нас з'являються сільські ради, де з'являється об'єднана громада. Тобто всі ці речі, відповіді на ці питання повинні з'явитися вже. І фактично після травневих свят до кінця червня, то до Дня Конституції, це критичні тижні. У ці тижні кожна сільська, селищна, міська рада повинна проявити свою активність, якщо вона справді хоче потрапити в програму об'єднання громад. Обласна рада і обласна державна адміністрація повинні максимально широко розказати, що громаді робити, а громадські діячі і місцеві активісти повинні почати впливати на свої ради, задаючи відкриті питання про те, з ким об'єднуємося, як об'єднуємося, от і чи об'єднуємося. Бо, наприклад, для сіл, селищ і містечок об'єднуватися воно вигідно, це перейти на інший бюджетно-податковий рівень. А, наприклад, для міста Луцька, для лучан, чи вигідно об'єднуватися з іншими громадами, та, по-моєму, тут не можуть дати раду тому, що є, куди там ще нові громади приєднувати і об'єднувати. Тут потрібно зважати на це. І от тепер хочу перейти до змін у закон про органи місцевого самоврядування. Як сьогодні звичайний громадянин може використовувати ці зміни? І як це на практичному досвіді можна реалізувати?
зміни, котрі сталися зараз, підтвердили ті зміни, які розпочалися вже раніше. Зокрема, громадянам дали повний доступ до всієї інформації. Тепер люди мають право знати будь-яке розпорядження, будь-яке рішення, наказ, інструкцію. І взагалі всі ці документи місцевої влади тепер дійсні лише, якщо вони є в інтернеті. Це дуже важлива зміна. Також дуже важлива зміна те, що не тільки самі нормативні документи, але й протоколи про те, як засідали комісії, як засідали сесії, як проходили засідання, звідки взяли ці документи, тепер теж публічна інформація і теж мають висіти в інтернеті. Тобто люди мають реальну можливість тепер все знати, в усьому розібратися. Третій момент. Людям відкрили вхід на всі засідання. Тепер люди мають право ходити на всі засідання сесії, рад, виконкому, комісій. Тобто безпосередньо самі подивитися, яким чином це відбувається. Навіщо це зроблено? Ну тому що наші люди вже навчилися користуватися революційними методами. Палка, шина, пляшка, майдан і так далі. Але в міжреволюційний період людям потрібно дати інструменти іншого впливу. Інструменти безпосередньо прямого впливу на місцеву владу, щоб вирішувати свої питання. А децентралізація про що говорить? Що місцева влада стане сильнішою, ніж була раніше. Якщо не дати людям громадський контроль, не дати людям вплив, то це просто розмноження корупції з державного рівня на місцевий рівень. Бо децентралізація без громадського впливу, громадського контролю, публічності і прозорості – це передача м'яча між ігроками без того, щоб люди могли отримати цей м'яч. Тобто люди собі тут грають, а влада собі грає між собою, а люди на це ніяк не впливають і не є співучасниками цієї гри. Але є тут момент такий, що люди насправді про це не знають. Вони мало все ж таки читають про нові якісь закони. Ви знаєте, люди навіть не знають про те, що було до цих змін. Про те, що люди мають право на інформаційний запит і за 5 днів отримати відповідь на будь-яку інформацію. Люди не знають про те, як покарати того, хто не відповів на інформаційний запит. Люди не знають про те, що звернення громадян – це не просто собі лист. Повинен бути розгляд по суті. Люди не знають про те, що кожний проєкт рішення обов'язково виконкому має за 20 робочих днів з людьми бути оприлюднений. І взагалі то було б добре, якби статут міста, наприклад, Луцька був реформований і дано право людям подавати пропозиції до цих проєктів рішень. Люди багато чого не знають. Але важливо, щоб хоча б ті, хто є вже активними, хто вже себе проявили, щоб вони щонайменше знали, цим користувалися і навчили, звичайно, інших. Але ці речі, це дуже мало дрібних речей зроблено. Глобальні, серйозні речі іще не зроблені. Наприклад, не відкрито людям доступ до інформації про свої податки. От у нас батьки ведуть дітей в дитячий садочок, а якщо ми їм сказати, покажіть бюджет свого садочку, вони ж не знають бюджету цього садочку. Люди ведуть дітей до школи, а не знають бюджету доступу до цієї школи. Виходить, що так, що у держави монополія в казначействі, і люди не мають доступу до своїх податків, органи самоврядування не мають права відкривати рахунки не в казначействі, держава все ще зберігає дуже багато монополії. За цих умов економічний розвиток місцевий відкладається. А куди відкладати далі? І так скочуємося в прірву бідності. Ви стежите за тим, що відбувається у місцевих громадах різних областей, фактично всієї України. Як ви оціните рівень активності та і застосування оцих всіх можливостей, які нам дають зараз закон? Я вважаю, що все, що зараз прийнято після Євромайдану, люди будуть використовувати. Навіть вже існує велика небезпека, що центральна влада хоче у людей дещо навіть забрати з того, що у людей зараз є. Наприклад, право на самовисунення в місцеві ради. 10 років Україна держала монополію партій і не давала людям балотуватися в місцеві ради, активістам громадських організацій, волонтерам, благодійникам, житлово-комунальним кооперативам, ОСББ, ОСНам, активістам, підприємцям, трудовим колективам висувати кандидатів у місцеву раду. Тобто місцеві ради ве всі ці роки були недопредставлені. І зараз це право люди отримали нарешті, зруйнована партійна диктатура. І що ми бачимо? У Верховній Раді на повному серйозі багато політичних партій, котрі хочуть на своїх брендах пройти в місцеві ради і утворити знову партійний контроль над місцевими радами, мріють про те, щоб у законах про місцеві вибори скасувати право громадян на висунення кандидатів. А люди би цим хотіли користуватися. Грозить зміна до закону про місцеві вибори. Одна з таких пропозицій – це зменшення кількості депутатів у місцевих радах. Як ви ставитесь до цього? Закон про об'єднання громад говорить так, що там, де були сільські, селищні, міські ради, де які об'єдналися, сільські, селищні, міські ради зникають. Сільський, селищний, міський голова зникає, обирається староста. Фактично він це замість сільського голови. Таким чином, логічно стане скорочення кількості депутатського корпусу, воно відбудеться. Це з приводу кількості в Україні депутатів. Тобто з 240 тисяч депутатів місцевих рад в Україні може стати трошки більше 100 тисяч. Зараз депутати не отримують зарплати. Вони фактично увільнені від свого бізнесу час, а де-факто взагалі не займаються депутатськими справами. І якщо зараз зменшити кількість депутатів, збільшити вартість потрапляння туди округу, свіжі сили туди значно менше кількості потраплять. Тому я вважаю, що на цьому етапі скорочувати кількість депутатів там, де немає реформи самоврядування, не потрібно. Є стаття 31 закону про статус депутата місцевої ради. Там сказано, що депутат місцевої ради може звертатися за відшкодуванням про здійснення депутатської діяльності. А на мою думку, депутат місцевої ради повинен брати відшкодування в ті дні, коли він здійснює роботу,
і громада повинна бачити, скільки днів він працював на громаду, а скільки днів він працював не на громаду. От при таких обставинах можна і скоротити кількість депутатів, бо тоді депутат буде на місці, його можна буде знайти, він вестиме прийом, і не буде такого, що приходиш на сесії, частини немає, приходиш на комісії, частини немає, приходиш на прийоми, взагалі більшості депутатів немає. Якщо ви ставите так питання, що вони повинні отримувати відшкодування, і громада повинна контролювати фінансово їхню депутатську діяльність, то тоді можна скоротити навіть двічі – і Волинську обласну раду, і Луцьку міську раду. Дана виборча система потребує лише трьох досконалень. Досконалення перше – з приводу роботи виборчих комісій по підрахунку і протидії фальсифікаціями. Друге – запровадження двох турів на вибори мера. І третє – не повинно бути партійної монополії на висунення списка. Потрібно дозволити громадянам, громадським організаціям теж виставляти список у місцеву раду. А так загалом і зміни, котрі вже там були потрібно зробити – запровадження виборчої застави, платність участі у виборах, дозвіл самовисування, запровадження права формування виборчих комісій кандидатів від самовисуванців, які балотуються не від партії, уже зроблено. На мою думку, треба залишити діючу виборчу систему, поправити в ньому найкритичніші пункти, найкритичніші речі, запровадити два тура на вибори мера, якщо мер не переміг 50% плюс один в першому турі, і залишити в місцевий закон успокої. Що це за неподобство насправді? В Україні ще не було таких виборів, щоб перед виборами не міняли закон про вибори. Ну що це таке? Людей спеціально запутують, а політичні сили маніпулюють, пишуть правила під себе, а не під громадян. Якого кандидата в депутати місцевої ради потрібно обрати? Які в нього мають бути характеристики? Людина, яка погодиться 4 години часу приділяти щодня депутатській діяльності. Неоплачувано, розуміючи, що оплати за це не буде. Друге. Людина, яка має відповідно пройдений курс навчання. Що таке місцевий бюджет? Що таке земля? Що таке комунальні підприємства? Що таке містобудування? Що таке архітектура? До речі, хто нас чує, а цього курсу немає, хай звертається, ми всіх забезпечуємо проведенням відповідно таких участі навчань. Третій момент. Я вважаю, що ця людина повинна бути не причетна до корупційних хвостів і не бути причетна до людей, які причетні в таких корупційних хвостах у своїй діяльності. Не бути їм підпорядкована, не працювати у них. Тобто це повинна бути людина, яка може протидіяти корупції, бо корупція просто розквітла на місцевому рівні і без її поломки просто неможливо навести порядок у місцевих громадах. Звичайно, я особисто хотів би, щоб це люди, які не були причетні до попереднього режиму. Люди, які були в різних там партіях регіонів, комуністичних партіях, і які довели країну до того, що Янукович собі дозволив розстріляти людей за мирний протест, за те, що вони хочуть європейського вибору, вони повинні нести, на мою думку, солідарну з ним спільну відповідальність. Хоча, звичайно, є винятки, можливо, якісь, є якісь специфічні ситуації, де людину загнали, примусили і так далі, треба розбиратися. Але я би хотів, щоб це не були люди, які причетні до всіх цих відповідно речей і до відповідно до всіх цих стандартів. Ще я би хотів, щоб ця людина взяла на себе одне зобов'язання. Що вона щиро і чесно буде відповідати на будь-яке питання, пов'язане з її не тільки фінансами, майном, але будь-якою діяльністю. Ну, за винятком приватного, інтимного, або там стан довідки, здоров'я і так далі. Щоб про всі питання людина давала щиру відповідь. Щоб вона підписала обов'язок, що я буду відповідати на будь-яке питання, можете мені ставити будь-яке запитання. Картина України показує, що таких людей достатньо, які відповідають вашим критеріям. Я думаю, серед молоді дуже таких багато людей. Ми недаремно сьогодні відвідали університети, спілкувалися активною молоддю, не тільки публічно по децентралізації, а взагалі з приводу стан справ активності участі молоді. Серед молодих людей, які не побоялися вийти скидувати Януковича, тоді, коли ми з тобою боялися, але ми приєдналися, надихнуті їхнім прикладом, і тоді країна вже навалилася і знесла цей режим. От серед тої генерації, я думаю, дуже багато є людей, які мислять не так, як мислили попередні генерації. Багато людей, які можуть взяти на себе такі зобов'язання і підтвердити їх. Це був експерт Інституту політичної освіти Олександр Солонтай на громадському Волині. До побачення.